Кличка. Послухаємо. Апарат президента України у вашому кабінеті. Для чого вам, антикорупційному прокурору, телефон, прямий зв'язок з президентом України? От для початку. А потім я вам задам усі інші питання. Стойте, не ви не допиті, ні, я вас не допиті. Назар Іванович, для чого вам зв'язок із президентом? Зв'язок, як і телефони інші, ви як держслужбовець, як депутат, ви також їх маєте. Тому вони з президентом немає у мене. Ну, вам не пощастило. І я не антикорупційний прокурор. Це телефон, який встановлює держспецзв'язок. Я питаю, вам для чого антикорупційному прокурору зв'язок з президентом? Цей телефон, як і інші два, встановлені держспецзв'язком. Все, я не знаю, чого вони... Ви користуєтесь інтернетом? Не користуєтесь. Тобто у вас просто свій телефон, яким ви не користуєтесь? Так, саме так. Зрозуміло. Он, до речі, у нас іде онлайн-трансляція, і це чудово. А хто скільки кому дзвонив, ви можете... Назар Іванович, значить, оскільки у нас іде онлайн-трансляція, я хочу, щоб всі українці бачили. У кабінеті антикорупційного прокурора стоїть телефон, прямий зв'язок із президентом України. Оце один із фактів, це називається телефонне право, відоме з часів Радянського Союзу. Антикорупційний прокурор Холодницький по прямому апарату, по зв'язку з президентом України, отримує команди, проти кого порушувати кримінальні справи, проти кого закривати кримінальні провадження. І він при цьому ще нам розказує, що він ним не користується. Якщо він не користується, якщо йому поставили його без його відома, то як незалежний антикорупційний прокурор, ви мали б відмовитися від цього апарату і сказати, шановний пане президент, з великої поваги до вас, але ми незалежний орган, ви не можете давати нам вказівок і ви не можете мені дзвонити.